Ну що ж, друзі, ми продовжуємо. Хочу побажати ще раз всім гарного ранку. І до нашої студії вже завітала гостя, журналістка, учасниця багатьох літературних конкурсів, фестивалей, краєзнавець, знавець з різних питань, ведуча радіо «Буська хвиля» Тетяна Бакоцька. Доброго рану. Доброго ранку, Танечка. Я теж хочу привітатися і трішечки підвести з приводу чого сьогодні наша розмова. А саме цими днями в Україні проходить низка заходів з шанування пам'яті Максима Рильського, який народився саме 19 березня 1895 року. І чимало зусиль з метою популяризації творчості докладає його онук Максим Рильський, який мешкає в Києві. Отож, було дуже багато просвітницьких заходів, які організовує Максим Георгійович Рильський, в яких брала участь наша колега Тетяна Бакоцька. Таню, розкажіть нам, будь ласка, про це докладніше. Доброго ранку, дорогі друзі. Одразу ж хочу зазначити, що для мене це надзвичайно велика честь сьогодні говорити з вами на цю тему. Максим Георгійович Рильський, онук видатного поета, неодноразово бував у Миколаєві, і він по-особливому любить наше місто. Він протягом багатьох років товаришує і дружить із Миколою Станіславовичем Стеценком, головним редактором газети «Південна правда», і разом вони організовували чимало просвітницьких заходів, і зокрема і в Миколаївській області. З ним я познайомилася 2006 року в Одесі. Тоді він організовував там навчальну програму на екологічну тематику, яка називалася «Подбаймо про красиве і корисне». І тоді ж ми записали з ним перше інтерв'ю, і він розповів, що коли помер син поета Богдан, то Максим Георгійович усвідомив якусь особливу відповідальність, адже хтось мав продовжувати цю справу популяризації творчості видатного поета. І ось Максим Георгійович взяв на себе ці зобов'язання, і протягом багатьох останніх років, протягом 25 років, точніше, було видано надзвичайно багато книг, проведено надзвичайно багато різних заходів з метою вшанування і популяризації творчості Максима Рильського. І також хочу зазначити, що тоді ж в Одесі він подарував мені і ось цю книгу. Це, ну, для мене вона по-особливому дорога. Тут є дарчий напис, запрошую у світ неповторної лірики мого діда. Я зрозуміла. Скажіть, а що ще входить до цієї книги? І чи є тут вірші, яких поет пише саме про степове Причорномор'я? Так, ну, творчість Рильського поділяють на два напрямки, на офіційну та ліричну. Так ось, всі книги, які перевидавав онук поета, до них переважно входять саме ліричні, тобто суто мистецькі твори. І Максим Рильський, його називали співцем радянської епохи, тому що він писав про партію, комбайни. Оце і є ота офіційна група його поезій. Втім, насправді він належав до елітарної групи неокласиків, і лише наприкінці життя з нього було знято звинувачення у націоналізмі. І, наприклад, Максим Георгійович розповідав, що лише нещодавно було розсекречено архівні документи, де мова йде про другий арешт Рильського і навіть про розстріл. І тоді йому врятувало життя те, що Хрущов особисто зателефонував Сталіну і каже, ну як же можна розстріляти Рильського, якщо його пісню про Сталіна, а він був автором віршів, співає вся Україна. Ну і таким чином ось Господь врятував йому життя, можна і так сказати. А щодо віршів про Північне Причорномор'я, то насправді Рильський дуже любив подорожувати, і він часто подорожував півднем України. І ось один із таких віршів називається «У затінку жайворонка». Там мова йде про те, як спекотним літнім днем друзі-мандрівники їхали з Одеси і втомилися, хотіли десь зупинитися, ну, щоб перекусити. А тільки де? Ні кущика, ні деревця, ніде. Все степ, та курява та спека. А в небі, незважаючи на спеку, велися жайворонки і співали. І я сказав, а що як пообідать нам у затінку пташиних крил? І враз на нас вологий вітерець згори повіяв. Тобто минуло лише 55 років, але нам, ну, особисто мені вже важко повірити в те, що колись вздовж степових доріг росла лише трава, і не було цих лісонасаджень, лісосмуг, так лісових урочищ. І тоді якраз Максим Рильський видає одну зі своїх збірок і називає її «У затінку жайворонка». І це було не випадково, адже таким чином він хотів, скоріше за все, привернути увагу до необхідності штучного лісозаліснення на півдні України. І слово народного депутата, громадського діяча, академіка Рильського було почуто, адже ми знаємо, що саме у ті часи і розпочалася ось розбудова мережі лісництв і масштабне лісозаліснення у найменш залізненій тоді Миколаївській області розпочалося. Я зрозуміла.
Ганю, а ще я знаю, що в Києві є благодійний фонд, так, «Троянди і виноград», і серед останніх книг, які були видані саме цим фондом, є книга Тадей Рильський. Розкажіть, будь ласка, чим ця книга може зацікавити саме читача? Так, дякую за це запитання. Насправді, дуже воно таке важливе, адже в цьому році виповнюється 175 років із дня народження батька Максима Рильського, Тадея Рильського. І він був громадським діячем, етнографом, істориком, і ще дуже-дуже багато про нього чого можна сказати. Наприклад, Іван Франко називав його найкращим знавцем народного життя України. А сам Максим Рильський говорив, що гордість наповнює моє серце від думки про те, що я син того Тадея. І свого сина, наймолодшого сина Максима, він назвав, як ви думаєте, в честь кого? В честь Максима Залізняка, так. І чим особливою ця книга може бути для нас, миколаївців? Справа в тому, що коли Максиму Рильському було всього приблизно 3 роки, Тадей Рильський видає брошуру, яка називається «Про херсонські заробітки». У ті часи тисячі малоземельних селян із північних та центральних областей України йшли на роботу у Херсонську губернію, до складу якої тоді входила і Миколаївська область. І для того, щоб полегшити життя цим людям, як би ми зараз сказали, трудові мігранти, Тадей Рильський і видає цю брошуру. Там вміщено надзвичайно багато цінної інформації, ось саме для заробітчан, від маршрутів проїзду, до ціни проїзду, до заробітної плати за останні 8 років. Тобто карта залізниць. І ще чим цікаво для нас може бути, що там розміщена ось ця детальна карта Херсонської губернії. Там згадується про дуже багато населених пунктів Миколаївської області. І, зокрема, наприклад, про село Мостове Доманівського району. Автор зазначає, що саме в цьому селі знаходився один із найбільших ринків робочої сили на півдні імперії. Ринок робочої сили – це там, де працівники, так, робітники збиралися і домовлялися із хазяями про роботу і про заробітну плату. Зрозуміла. Ось ми теж бачимо перед собою декілька книжечок. Я прошу Ваню показати їх на камеру, а ви, будь ласка, декілька слів. Так, ось хотілося би саме книгу Тадей Рильський показати. Так, це ось зараз про неї ми розповідали. Тобто ви бачите, наскільки таким солідним є. Там понад солідна є ця книга, там понад 300 сторінок. І це от в чому її унікальність, тому що тут вперше зібрано інтелектуальний доробок Тадея Рильського. Робота над нею була надзвичайно важка, адже доводилося працювати, зокрема, в архівах Польщі переважно. А це одна з останніх книг Максима Риль, яку було перевидано. Тут переважно ліричні твори і переклади. І ось ще одна з останніх книг – це «Слово полку Ігоревім», яке Максим Рильський переклав зі старослов'янської мови. І в чому ж особливість саме цієї книги, що є надзвичайно багато суперечок про те, чи це оригінал, чи це підробка «Словом полку Ігоревим». Так ось тут Максим Рильський детально і ґрунтовно описує, там надзвичайно багато таких навіть сенсаційних знахідок і думок самого поета. І ось ми бачимо ще одну збірочку, називається «На білу гречку впали роси. Максим Рильський – неокласик». Це те, про що ми говорили, що він належав до елітарної групи неокласиків. І завдяки тому, що він залишився живим і міг писати, мав сміливість писати не лише про те, що треба було, а й своє, ось не перервалася оця символічна нитка української літератури в такому загальноєвропейському контексті. І ще мене запитання, які ще традиційні заходи проходять в Україні за підтримки фонду Максима Рильського? Хотілося б дізнатися. Так, фонд Максима Рильського – це родинний фонд, який і очолює онук Максим Тадейович Рильський. І зазвичай проходять заходи у Житомирі, Житомирській області, тому що там родовий маєток Рильських у селі Романівка. І саме там Максим Рильський і народився. Це проходять зазвичай конкурси читців на тему «Троянди виноград», а також конкурси для поетів, які пишуть вірші. І у Києві в літературно-меморіальному музеї імені Максима Рильського вручають премію імені Максима Рильського, її вручають за найкращі переклади. Також вона є дуже-дуже престижною і
протягом, якщо не помиляюсь, півстоліття вже вручають цю премію. Також і ще щодо Миколаєва, якщо у нас ще кілька хвилин, хочу сказати, так, що в Миколаєві у Корабельному районі є вулиця, яку названо в честь академіка Рильського. Назвали її 1974 року, це були 10-ті роковини від дня смерті видатного поета. А поряд була вулиця, яка називалася Третя Піщана. Так ось саме тоді, в 1974 році, її було перейменовано у вулицю Остапа Вишні. А Остап Вишня – це був найкращим другом Максима Рильського, тому ось так символічно. Не повірите, але я там поряд живу. Там геть на Остапа Вишні. Ну що, дякую, дякую вам, Тетяна. Дійсно, така цікава історія життя Максима Рильського, його традиції, його вірші, все, що він писав, це корисно, потрібно читати, потрібно продовжувати його справу і взагалі пам'ятати про нього. Дякую, Тетяна Бакоцька, журналіст, була у нас в гостях. Приходьте до нас ще!